Це друге відео, присвячене інгібуванню ферментів. Цього разу незворотньому. Зворотні інгібування розглянуто у першому. Незворотні інгібітори міцно зв'язуються з ферментами. Їхня класифікація відрізняється в залежності від джерела інформації. Тут ми розглядаємо 4 поширені типи незворотних інгібіторів. Реагенти специфічні для груп, афінні мітки, також відомі як реактивні аналоги субстрату, суїцидальні інгібітори, їх також називають інгібіторами на основі механізму дії, та аналоги перехідного стану. Реагенти специфічні для груп реагують зі специфічними бічними ланцюгами амінокислот. Діізопропілфосфоретат реагує із залишком серину ферментів ацетилхолінестераль, що грає важливу роль у передачі нервових імпульсів. Ця речовина і її подібні сполуки, які пов'язують та інактивують ацетилхолінестеразу, є сильно діючими газами нервово-паралітичної дії. Афінні мітки або реактивні аналоги субстрату є молекулами структурно подібними до субстрату. Вони ковалентно зв'язуються із залишками активного центру. Таким чином, вони специфічніші, ніж реагенти, специфічні для груп. Тазил, L-фенілаланіл, хлорметилкетон є аналогом субстрата для фермента хімотрипсину. Ця сполука зв'язується в активному центрі, а потім незворотно реагує із залишком гістидину у цьому сайті, інгібуючи фермент. Сполука 3-бромоцетилфосфат є афінною міткою для ферменту тріозофосфатоізомераз. Він імітує звичайний субстрат дігідроацетонфосфат. Суїцидальні інгібітори відносно неактивні доти, доки зв'язуються з активним центром ферменту. Суїцидальні інгібітори проходять декілька перших хімічних стадій нормальної ферментативної реакції, але замість того, щоб перетворитися на нормальний продукт, інгібітор перетворюється на дуже реакційну сполуку, яка незворотно з'єднується з ферментом. Ці сполуки ще називають інгібіторами, заснованими на механізмі дії, тому що вони використовують нормальний механізм ферментативної реакції для інактивації ферменту. Приклади – деприніл та інші інгібітори ферментів моноамінооксидази. Моноамінооксидази руйнують нейротрансмітери, такі як дофамін та серотонін. Ці інгібітори підвищують рівень цих нейротрансмітерів за рахунок зменшення швидкості їх розпаду. Інгібітори моноамінооксидази використовуються для лікування хвороби Паркінсона та депресії. Ці захворювання пов'язані з низьким рівнем дофаміну та серотоніну відповідно. Дифторметил-арнітин є суїцидальним інгібітором арнітин-декарбоксилази. Фермент бере участь у синтезі біологічних амінів. Нормальним субстратом ферменту є арнітин. Дифторметил-арнітин потрапляє в активний центр, зазнає деяких перетворень, утворює ковалентні зв'язки з групами в активному центрі декарбоксилази та блокує її. Біологічні аміни допомагають структурувати ДНК. Протисти, одноклітинні еукаріоти, яких називають також трипаносомами, викликають африканську сонну хворобу або африканський трипаносомоз. Вони дуже чутливі до таких інгібіторів, як дифторметил-арнітин, які використовують для лікування цього захворювання. Пеніцилін перешкоджає синтезу клітинної стінки стафілококус ауреус. Бактеріальний фермент транспептидаза каталізує утворення поперечних зв'язків, які роблять пептидогликан клітинної стінки дуже стабільним. Пеніцилін є інгібітором цього ферменту. Він імітує структуру, що утворюється в активному центрі транспептидази з двох залишків деаланіну. Потім зв'язаний пеніцилін утворює ковалентний зв'язок із залишком серину в активному центрі ферменту. Цей пеніцилоферментний комплекс далі не реагує. Отже, транспептидаза незворотно пригнічується, і синтез клітинної стінки не може відбуватися. Аналоги перехідного стану пов'язуються з ферментом міцніше, ніж субстрат у фермент-субстратному комплексі, оскільки вони краще вписуються в активний центр, тобто утворюють більшу кількість слабких взаємодій, ніж сам субстрат. На відміну від попередніх незворотних інгібіторів, немає необхідності їм ковалентно зв'язувати з ферментом. Наприклад, аналоги перехідного стану, які призначені для інгібування гліколітичного ферменту альдолази, зв'язуються з цим ферментом більш ніж на 4 порядки сильніше, ніж сам субстрат. Вірус імунодефіциту людини, ВІЛ, є
причиною синдрому набутого імунодефіциту СНІДу. Більшість вірусних генів транслюються у великі поліпротеїни, які розрізаються протеазою ВІЛ на окремі білки, необхідні для створення вірусу. Потужні антивіл-препарати, які називаються інгібіторами протеази, були частково розроблені як аналоги перехідного стану. Протеаза ВІЛ розколює пептид між залишками фенілаланіну і праліну. Активний сайт протеази має свого роду кишеню для зв'язування ароматичної групи, розташованої поряд з пептидним зв'язком, який буде зруйнований. Інгібітори протеази ВІЛ мають загальну структуру, основний ланцюг з гідроксильною групою, розташованою поряд з відгалуженням, що має бензільну групу. Як бачите, таке розташування імітує формування перехідного стану при каталізі. Бензильні групи потрапляють у гідрофобну кишеню ферменту, а сусідня гідроксильна група імітує негативно заряджений кисень провіжного продукту у нормальній реакції. Це забезпечує аналог перехідного стану. Такі препарати утворюють множинні слабкі взаємодії з активним центром ферменту і блокують його. Що стосується кінетики, то якщо молекула ферменту незворотно інгібується, наприклад, шляхом ковалентного приєднання інгібітора до активного центру, ця молекула ферменту більше не може брати участь в реакції з субстратом. Таким чином, ефективна концентрація ферменту у розчині знижується. Оскільки ви максимум прямо пропорційна концентрація ферменту, то вона зменшується. Інші молекули ферменту, не порушені інгібітором, перетворюватимуть субстрат на продукти. І така сама кількість субстрату знадобиться для досягнення половини цієї зменшеної В-максимуму. Так що на графіку Ланвіро-Бьорка це виглядатиме також як неконкурентне, як неконкурентне гальмування. Це, мабуть, звичайна поведінка незворотних інгібіторів, однак є деякі особливі випадки. Як же відрізнити оборотні та такі як неконкурентні інгібітори та незворотні інгібітори? Ми можемо зробити це, наприклад, побудувавши кілька додаткових графіків, подібних до показаного на слайді. В-максимум проти загальної концентрації ферменту. При надлишку субстрату В-максимум залежить від концентрації фермент-субстратного комплексу, яка своєю чергою залежить від кількості доступних молекул ферменту. У присутності неконкурентного інгібітора нам потрібно більше ферменту, щоб досягти того ж значення В-максимум. Однак навіть при низькій концентрації ферменту ми все ж бачимо, що реакція може протікати, оскільки деякі молекули ферменту вільні від неконкурентного інгібітора. Це зворотній тип інгібітора. Він може дисоціювати від ферменту. Незворотні інгібітори повністю блокують молекули ферменту, і за певних концентрацій ферменту реакція взагалі може не протікати. Якщо ми додамо до системи більше ферменту, всі молекули інгібітору зв'язуються з частиною молекул ферменту, тоді як інші вільні молекули ферменту беруть участь у нормальній реакції. Таким чином, ви можете бачити, що нахил прямої такий самий, але точка перетину з вісю X для незворотнього інгібітора змішана у бік більш високих концентрацій ферменту. Дивіться відео, що стосується зворотнього інгібування, у моєму першому відео, присвяченому інгібуванню. Дякую вам за увагу.